Вікна ззаді повибивало насквозь, вже стекла повилітали з боку. Двері вхідні вон вибило, взагалі вирвало і вибило. На криші, та вон вагонка ще висить повибивано. Ну, таке, це вже не перший раз, четвертий раз вже. Хмельничанка Тетяна Гура розповідає про руйнування, що зазнав її будинок внаслідок масованого ракетного удару 10 лютого. Наслідки обстрілу, розповіла, ліквідовують самотужки, утеплюють вікна пінопластом і закривають плівкою. Будемо чекати перемоги, а тоді вже буде міняти вікна, бо вікна треба міняти всі. Пластик повиривало, порозривало замки. Протягнув раз, став випиваєш. В одному з навчальних закладів міста демонтують пошкоджений вибуховою хвилею склопакет. Штатик теж там, значить, забираємо штатик, витягуємо. Ми вже от рани демонтували, і далі будемо це проводити, якби демонтаж, виріжемо розмір скло і будемо монтувати, типу, щоб все було ціле. Інший склопакет тут закрили плівкою. Загалом внаслідок ворожого обстрілу в цьому навчальному закладі зіпсовано 17 вікон. Більшість із них – старого зразка з дерев'яними рамами, розповів керівник закладу Василь Селізар. Там, де могли, швидко усунули це все і плівкою закрили, де могли, закрили склом, але на сьогоднішній день у нас є скло. Нам за кошти, виділені міською владою, замінили вікна раніше, і ми використовуємо зараз, будемо використовувати це скло, яке з тих бувших вікон. У майбутньому, за словами Василя Селізара, в навчальному закладі планують повністю оновити вікна. Нам сказали, що будуть виділені кошти, повністю замінимо ті старі рами на нові рами, пластикові рами. Зараз ми склали акт пошкодження, надаємо відповідну дані, цінову пропозицію. Аби отримати компенсацію за пошкоджене майно внаслідок ворожого обстрілу, спершу необхідно отримати акт обстеження. Для цього треба написати відповідну заяву на ім'я міського голови, розповів його заступник Василь Новачок. Спеціальна комісія створена при міській раді, яку я очолюю, виконує обстеження, описує всі пошкодження, видає мешканцю. Потім мешканці можуть реєструватися в Дії для того, щоб через Дію вимагати відшкодування. Саму процедуру відшкодування поки що держава не узгодила. Василь Новачок говорить, яку допомогу можна отримати від міста в разі пошкодження житла. Люди, до прикладу, пошкодження отримали, які ми можемо відновити силами комунальних підприємств, замінити скло в дерев'яних рамах, якісь робити відновлення десь покрівлі шиферної. Власне, тоді з матеріального резерву Хмельницької міської ради виділяються матеріали, і силами комунальних підприємств здійснюються ті ремонти. Збитки, отримані внаслідок ворожого ракетного обстрілу в Хмельницькому 10 лютого, за словами Василя Новачка, ще підраховують. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.